Костянтин Грищенко, екс-міністр закордонних справ України, долучається до нашої розмови. Костянтине Івановичу, доброго дня, раді вас вітати на четвертому. Вітаю. Ми от говоримо про заяви про підготовку візиту президента Зеленського до Великої Британії і торкнулися інтересів Євросоюзу в цій розмові. Як вам, Костянтине Івановичу, видається, чи от така активізація саме безпекової і військової співпраці Києва і Лондона, чи не стане це в перспективі якійсь найближчій подразником для Парижа, в якого достатньо напружені стосунки зараз з британцями після оголошення про їхній військовий союз зі Сполученими Штатами та Австралією? Ну, всі відносини між серйозними державами будуються секторально. Франція і Британія можуть прекрасно співпрацювати в напрямках, які не викликають у них розбіжності інтересів. Від того, що там захопили, тобто арештували за якісь порушення риболовецьке судно, це не означає, що це якось позначиться на відносинах у трикутнику Франція, Британія і Україна. Тому я тут не бачу жодних перспектив для погіршення відносин в цьому трикутнику як такому. Просто наше невдоволення відносинами по лінії Київ-Париж, воно залишається, мені здається, незмінним або мало б залишатись таким. Наскільки взагалі лондонський вектор, вектор британський, ефективно використовується президентом Зеленським для розвитку і поглиблення нашої співпраці? З одного боку, говорять, що за роботи команди Петра Порошенка не так інтенсивно проводилися зустрічі і переговори. З іншого боку, тоді британці переймалися процедурою Брекзиту, можливо, голова в них іншими справами була зайнята. Наскільки зараз ця команда, яка нині, правильно і ефективно співпрацює з Великою Британією? Ми бачимо результат. Результат свідчить про те, що Британія шукає своє місце в світі, окремо від Європи, від Європейського Союзу. І Україна є одним з тих напрямків, де вона може реалізувати свою самобутність, тобто свій власний шлях. Ми бачимо, що Британія набагато більш активна, ніж Євросоюз чи будь-яка європейська країна, проводить політичні маневри, і не тільки політичні, але й військові в Тихоокеанському регіоні. А в Європі вона дозволяє у відносинах на підтримку України набагато більше, ніж Франція чи Німеччина. І це свідома політика. І в даному випадку, я думаю, що якраз українська влада максимально ефективно використовує цю можливість. До речі, хотів би зазначити, попри всю критику нинішнього міністра оборони Тарана, наскільки я знаю, саме він там є ключовою фігурою у вирішенні цих питань, які сьогодні у нас на слуху. Він просто не такий публічний, але якщо б у нас всі були не публічні і ефективні, це, мабуть, було б краще, ніж те, що ми чуємо, коли нам декларують і пропонують, і обіцяють все, що завгодно, а потім від цього йде пшик. А покращення наших стосунків із Великою Британією, пане Костянтине, чи можна прямо корелювати з просуванням нашої євроатлантичної інтеграції? Бо Британія має один із найгучніших голосів у складі НАТО. Чи це процеси більш складні? Ну, в НАТО, так само як і в Євросоюзі, найменший спільний знаменник відіграє найбільшу роль. Той, хто може блокувати подальші кроки, відіграє роль того, від кого все це залежить. Кожний з різних причин може цим скористатися. Свого часу Нідерланди чомусь вирішили, що треба при підписанні угоди про асоціацію робити якісь особливі заяви, оговорки, що це не означає повноцінний шлях до повноцінної інтеграції в Євросоюзі, коли підписували угоду про асоціацію. Так само і зараз Угорщина блокує будь-який прогрес в напрямку НАТО. Тому можна, звичайно, намагатися максимально розширяти нашу співпрацю з Великою Британією, але розраховувати, що це нам допоможе швидше приєднатися до НАТО чи
в даному випадку Британія взагалі тут ні при чому, але окремо. Будь-яка активність не обов'язково допоможе будь-якій інтеграції. Просто треба послідовно брати все можливе від цього процесу, але розуміти, що ближчим часом, у середньостроковій перспективі, ми не можемо розраховувати на те, що мета буде досягнута. Дякую, пане Костянтине, за включення. Спасибі, що долучилися. Костянтин Грищенко, екс-міністр закордонних справ України, вмикався до нашого етеру.